Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин ЮА Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Звільнений з іранського полону старпом Андрій Новічков має намір після відпочинку та відновлення всіх документів моряка знову відправитися у новий рейс. Про це він повідомив під час прес-конференції, яка відбулася сьогодні в Одеській облдержадміністрації. В Ірані моряка Андрія Новічкова звинувачували у вбивстві її громадянина Мохаммеда Багрампура. Він був одним з членів екіпажу судна, на якому працював Андрій. Наразі, за словами чоловіка, всі обвинувачення з нього зняли. Президент України Петро Порошенко підписав указ про помилування Алі Джадуеля, іранця, якого було засуджено на території України за шпигунство. Завдяки цьому став можливим його обмін на Андрія Новічкова. Кримінальне провадження по справі Андрія Новічкова, який пробув у в'язниці 2 роки, закрито. Моряк Андрій Новічков розповів подробиці перебування в іранській в'язниці. Різні тюрми по-різному, але в той, в якій я останній був, системний салон. Салон на 11 кімнат, чуть побільше, чуть поменше. В моїй було 15 місць і 24 заключених числилось на кімнату. Я був і свідчителем. Тобто я, коли побачив його викидаючимся, і єдиний, хто, виходить, бачив і хто підняв тривогу, а по їхньому закону, якщо ти бачив, значить ти винен. Вони, тобто, у них це нормальна практика. Це іранське законодавство таке. Ну, прийдеться поки йти працювати. Во-первых, не зря ось вчився. А во-вторых, поки що це основний вид заробітку. У нас достаточно часто моряки попадают в такие вот подобные ситуации. Арабский мир, он своеобразный, там и религия совершенно другая, и менталитет людей другой. Поэтому я вполне допускаю, что человек, которого, ну, будем, Андрей, может быть, заставлял работать, а ему это не хотелось, ну, вот посчитал, что ему лучше покончить это и выброситься в море. Я не верю, что там виноват, есть вина Андрея, и мы изначально были в этом уверены. Мы подключали наших коллег, это иностранные профсоюзы, морские профсоюзы, они со своей стороны также обращались и через свои правительства обращались, чтобы как бы воздействовали на иранское правительство в отношении Андрея. Вчора моряк повернувся додому. Його зустрічали друзі, знайомі та бабуся, яка весь цей час докладала зусиль для його визволення. Самое большое облегчение, что за 747 дней мытарства моего Андрея в конце концов восторжествовала правда. Вот за кого я боролась все время. Это мой внук, которого я считаю, что это был мой родительский долг, потому что я осталась у него бабушка, мама у него умерла, когда он ушел в рейс. На цих кадрах ви бачите акцію, яка проходила на підтримку Андрія Новічкова в Одесі у Старобазарному сквері в травні місяці минулого року. Тоді в ній взяли участь близько 30 одеситів. Олена Логінова, Олексій Расамахін, ЮА Одеса. Олегу Михайлику, керівнику міської організації партії «Сила людей», на якого 22 вересня минулого року було здійснено напад, зробили операцію та дістали кулю з легень. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції Одеської області. Нагадаємо, що операція проходила у Німеччині. Інформацію про це журналістам новин ЮА Одеса напередодні підтвердив сам Олег Михайлик. Подробиці дивіться у наших наступних випусках. Одинадцятого та 12 січня по Одесі та області очікується погіршення погодних умов. Опади у вигляді мокрого снігу і дощу, в північних районах значні опади, ожеледь, ожеледиться. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер східний 9-14 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу, в день від 1 до 5 градусів вище нуля. На автошляхах області місцями ожеледиться. Ця хуртовина, видимість під час опадів обмежена 200-500 метрів. В Одесі з'явився намет для обігріву людей в період низьких температур. Він вміщує до 100 людей водночас. Розташувався пункт обігріву між привокзальною площею та Куликовим полем. Подробиці далі у сюжеті. Це намет для обігріву людей в період низьких температур. Його встановили волонтери з громадської організації «Нове життя».
Палатка, в принципе, да, рассчитана она больше для людей бездомных. Она больше для таких людей. Ну, в принципе, в ней могут приходить любые люди, которые, ну, не могут добраться до дома. В принципе, так и были те года. Но когда мы устанавливаем палатку, таким образом мы можем собрать бездомных все в одну кучу, выяснить их проблему. И таким образом мы можем их направить по месту назначения, откуда они пришли. Намет може прийняти до сотні людей водночас, зроблений за європейськими стандартами. До нього підведена електрика. Замість буржуйок намет будуть обігрівати спеціальні електрообігрівачі. Зараз ми робимо розводку, щоб можна було підключити і УФО 4 штуки, потім поставити електрочайник, камінчики, дуєчки, щоб все було цивілізовано, да, і безпечно. Віталій Левандовський – один з перших відвідувачів пункту обігріву. До Одеси приїхав з Кривого Рогу. Мимо проходил, увидел машину, увидел палатку, нуждался в обогреве, зашел в палатку, согрелся. Лучше, чем на улице, да. Как раз дождь был. Волонтеры звернулися до містян с проханням підтримати їх під час роботи пункту обігріву. Если есть какие-то теплые вещи или если обувь, нам все тут на палатке понадобится, что людей, которые мы попытаемся им оказать помощь, все равно придется их переодеть полностью заново, потому что люди, живущие на улице, это вещи уже непригодны. Волонтери кажуть, з настанням сильних морозів готові розгорнути додаткові намети. Один становлять поруч з існуючим, другий – на селищі Котовського. Сергій Козачинський, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Представники клубу моржів Одеси планують відзначити Старий Новий рік масовим купанням в Чорному морі. Про це повідомив його лідер Дмитро Юркін. За його словами, пірнання у воду заплановані у неділю 13 січня на 16-й станції Великого фонтану. Початок заходу об 11-й годині. Участь у купаннях можуть взяти всі бажаючі. Зараз на екрані ви бачите, як учасники клубу провели новорічні занурювання. Воно відбулося 2 січня на одному з пляжів 9-ї станції фонтану. Участь у заході взяли майже 20 моржів. Я залишаю все плохое, всі проблеми, всі заботи. Вихожу з води обновленная, воодушевленная. Мені це безумно подобається. Люди приходять, люди себе пробують. Кому-то, розумієте, потрібно спробувати, щоб зрозуміти, подобається вам, не подобається. Тому що кому подобається, він залишається. Кому це не подобається, або, може, по якимось причинам, вони відходять. Ну, приходять некоторі навіть просто подивитися, порадуватися на цю енергетику. Я от, як кандидат в моржі, буду купатися 19-го. января. Начал свой организм подготавливать физиологически. Там в душе сейчас купаюсь по утрам холодной водой. Ну, для того, чтобы как бы меньше стресса было для организма. Сьогодні на виставці «Знімок року» гран-прі отримала робота «Портрет Каті» автора Дмитра Масузенка. 16-річний конкурс фотографій, який проходив в приміщенні Всеукраїнського центру болгарської культури, передбачає підсумування робіт фотографів Одеси та Одеської області за минулий 2018 рік. Вот та экспозиция, которую вы сегодня видите, вот это есть тот результат работы жюри, это результат работы вас же, фотографов, которые участвовали в этой выставке. Які фотографії були представлені на виставці? А ось так виглядає фотографія «Переможець». Наші кореспонденти побували на виставці. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Три футболісти покинули одеський Чорноморець. Про це повідомляє прес-служба футбольного клубу. Команду залишили Анатолій Діденко, Артур Карноза та Владислав Хомутов. Контракти розторгнуті за згодою сторін. Зазначимо, напередодні футболісти Чорноморця почали підготовку до другої частини сезону. Вчора гравці пройшли медогляд, а опівдні прибули на клубну базу в Савіньйоні. На тренуванні займалися і кілька новачків. До неділі Чорноморець буде працювати в режимі одноразових тренувань, після чого перейде на два заняття в день. Після 19 січня команда вирушить до Туреччини, де проводитиме збори до 11 лютого. Я рад вас всіх бачити живими, здоровими, набравшимися позитивних емоцій во время отдыха. Я думаю, що всі ваші емоції, які ви приобрели дома с семьей, вложите в работу, и у нас с вами все получится, мы стабилизируемся, покажем все-таки нашим соперникам, насколько мы готовы сражаться.
Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску «О 19». Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram та в YouTube. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!